пристрасті в облраді не вщухають. Сьогодні її голова Сергій Свитко скликав прес-конференцію після того, як на минулому тижні, вже вдруге у листопаді, через відсутність кворуму не відбулась сесія. До апарату обласної ради надійшла заява від 68 депутатів. Вони вимагають позачергового засідання. Одним єдиним питанням на ньому – відставка Сергія Свитка. Свитко Сергій Михайлович не спромігся організувати роботу обласної ради, пересварився з депутатським корпусом і навіть не зробив спроби знайти компромісні рішення. Внаслідок цього більшість депутатів обласної ради ігнорують скликані ним сесії, негативно оцінюють відповідність посаді та діяльності Свитка Сергія Михайловича, вважаючи, що він не має необхідних інтелектуальних, ділових та морально-етичних якостей для виконання обов'язків голови Вінницької обласної ради. Та у голови облради Сергія Свитка своє бачення. Він усе це розцінює як саботаж. Каже, депутати змовились і свідомо зривають сесії. Ця більшість утворилась навколо керівництва обласної державної адміністрації. І коли я проаналізував, яка більшість, то ця більшість в основному це колишні представники партії регіонів, представники партії, окремі представники партії «Єдність» і депутатської групи «Совість України», колишній «Фронт змін». І частина позапартійних тушок, які вийшли з «Батьківщини». Після 40-хвилинного монологу голови облради про депутатську змову та про подані ним звернення до прокуратури щодо неправомірної діяльності виконавчої влади, Сергій Свитко повідомив, заяву про складання повноважень не писатиме. Хіба що за його відставку проголосує депутатський корпус. Якби до мене звернулися мої побратими і сказали, що «Сергію, ти не справився з обов'язками», я би написав заяву і добровільно пішов з посади. Але оскільки моєї відставки вимагають партія регіонів, 38 осіб, і деякі депутати від єдності, від совісті, то я не піду в відставку, бо цього хоче бачити Антонець, чи цього хоче Аксейрод, чи цього хоче Вікалюк. Щоправда, таке критичне ставлення у Сергія Свитка не до всіх колишніх регіоналів. Про свого попередника Сергія Татусяка жодного кривого слова. Що ж стосується скликання позачергової сесії, каже, вона відбудеться одразу після засідання комісії з питань регламенту та депутатської етики. Зібрати її планують завтра. Оксана Светенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».